Доброго вечора, ми з України. Юрко мав з вами попрощатися на початку цього відео, переді мною, перед жінкою зі мною, однак не вийшло. Він живий, не турбуйтесь, він у порядку, хоче влаштувати вам конкурс «Розіграйку», і якщо щось буде на розіграти, то розіграйку він розіграє. Але поки що він просто запрошує вас на свій канал, де буде робити відео і надалі. І обов'язково перейдіть на канал та підтримайте його. Це зараз надзвичайно важливо. Я думаю, ви розумієте самі, наскільки це важливо. А от я від себе скажу привіт, а також слово «композиція». До нього ми повернемося трошки пізніше, а поки познайомимося. Хто не знає, мене звати Денис Зайченко, я оглядач і журналіст з сайту та каналу Root Nation. Більшість своєї професійної кар'єри я активно і відносно професійно працював з телефонами, комп'ютерами і лише останню декаду місяців із камерами та фототехнікою. І саме остання мене затягнула настільки, що я, власне, буду активно публікувати відео на цю тему на цьому каналі, який я назвав або назву «Блендамен». Як «Блендамед», але дуже сильно трошки «Мід». Усі відео, що будуть тут виходити українською із субтитрами. Я не зустрічав надзвичайно багато українських каналів про фототехніку, тому думаю, що шанси вийти в топ у мене трошки та маються. Далі. Це відео я пишу під час війни. Настільки під час, що з мого вікна відмінно видно будівлю, куди впала ракета. Так, це наша реальність, це моя реальність, але те, що я вам зараз скажу, дуже важливо. Якщо ви навіть зараз прагнете розвиватися, якщо не хочете мучитися від неробства, якщо не хочете відпускати себе у ціпкі хват депресії, але хочете професійно себе створювати, то фотографія – це, мабуть, найкраще і найдоступніше, чому ви можете навчитись. Ну, виключаючи заборонені теми. Не знімайте місця обстрілів і не знімайте нашу техніку або укріплення, бо буде біда нашим і вам також по вас знайдуть. Навіть не сумнівайтесь. Але вдома, з вікна у двір, де нічого немає, ніякої техніки, ніяких укріплень, або у травички, або з фонариком у темряві, в чагарях домашніх рослин, на фоні газової конфорки, на фоні свічки, вдень, вночі, зранку. Ви можете знімати усе, що хочете, і усе, де хочете, і коли хочете, ви можете знімати. І можете цим зацікавитись, і це може вас надалі кормити. Цікавитися в цілому можна чим завгодно, і схожість між тим, щоб цікавитися фотографією, або цікавитися комп'ютерами, або смартфонами, або мототехнікою, або фільмами, або автомобілями. Усе ось це, схожість між усім цим, полягає, по суті, у двох речах. Це залізо і це теорія. І саме тому фотографія – це найлегше, чим ви можете зараз займатися, от прямо зараз. Поясню чому. Якщо ви зараз на мене дивитесь, то у вас, напевно, є залізо. Є смартфон. І я думаю, що в нього є камера. А якщо в нього є камера, то ви можете займатися фотографією. Це все. У плані заліза ви в шоколаді Рошен. Вам не треба купляти ані автомобіль, ані комп'ютер, ані фільм орендувати і дивитися. У вас вже є залізо. І залишилась теорія, у основі якої для фотографії у всякому випадку вам треба поки що лише одне. І ви вже здогадуєтесь, що, так? Композиція. Звучить файно, але що воно взагалі таке? Якщо коротко, то це місце і кут, з якого ви будете знімати фото або відео. Бо в залежності від того, де ви сидите, стоїте, як стоїть річ, яку ви знімаєте, що стоїть перед нею, що стоїть поза нею. Саме в залежності від цього, ваше фото або відео може бути або звичайним, або навіть не дуже гарним, або неймовірно приємним оку. Від композиції майже повністю залежить те,
чи ви професіонал, чи камерою просто на морі або котики фоткаєте. Що теж непогано, але ми зараз не про це балакаємо, погодьтесь. Тому так, композиція – це все. Для початку вам більше нічого не буде треба. Добре освітлене місце, смартфон і можливість рухатися самому або рухати те, що ви знімаєте, щоб композиція була файною. Зрозуміло, абсолютно зрозуміло, що вам треба буде знати правила композиції. Основні з них прості як ложка. Їх дуже небагато і вам треба просто їх завчити на практиці, що теж буде неважко. Ну а якщо вам сподобається те, що ви робите, якщо ви вивчите основні закони композиції і почнете робити фотографії ліпші, ніж усі ваші знайомі, то, мабуть, самі ви захочете і почнете самі вчити правила більш складні, що не обов'язково, щоб отримувати кайф від фотографії, але це все рівно не так важко. І це неймовірно цікаво. Ну, а найголовніше за все. Навіть найпростіші правила композиції однакові для усієї знімкової техніки. Правило третин, наприклад, ви будете використовувати із камерою телефона за 5000 гривень, із фотокамерою за 10 тисяч, де встановлено об'єктив за 20, із кінокамерою за 1 мільйон гривень, де оптика коштує 2, стабілізатор 1,5 мільйони, а освітлення навколо ледве не більше. Тому перший і найголовніший крок, щоб робити гарні фото, це композиція. Для композиції вам не треба нічого, окрім можливості рухатися самому хоча б трішки. Бо камера теж потрібна, але вона у вас вже є. Світло теж треба, що дуже важливо, але головне джерело освітлення безкоштовне. Я про сонце кажу так, воно просто не завжди доступне, але ж і ви не кожну секунду фотографувати будете, правда? А ввечері, зранку і навіть вночі буде зовсім інше діло, зовсім інше освітлення. По атмосфері інше, по відчуттям і по настрою також. І це також надзвичайно цікаво, але зараз не так важливо. Тому, що нам треба, щоб почати фотографувати гарно і файно? Телефон з майже будь-якою камерою від 100 баксів, він у вас вже має бути. І доступ в інтернет, щоб ютубчик дивитись або статті почитати щодо композиції. Коштує доступ в інтернет, не знаю, 8-10 баксів на місяць, плюс-мінус. І ви вже його оплачуєте, ви вже це маєте, якщо зараз дивитесь на мене. Тому у вас вже все є. Фізично у вас вже все є. Окрім того, у наступних відео я сподіваюся, що я зможу розказати вам базові правила цієї самої композиції. Я все вам розкажу і покажу. Це, мабуть, буде не наступне відео, але через одне, мабуть, буде. Бо наступним буде огляд кінокамери. Це буде відео-огляд для тих, хто вже у відео та кіно шариться трішечки, а також для тих, кому просто цікаво, з чим працюють не тільки ютубери, але і, власне, режисери та оператори, вибачте, у Голлівуді. Тепер питання. Як така дичина потрапила з Голлівуду до мене? Ну, скажімо так, Blackmagic завжди була неймовірно конкурентною в плані ціни, але це вже зовсім інша історія. Для зовсім іншого, а можливо навіть і наступного разу. Ну, а у мене на цьому все. Дякую Юріку Хардмену за можливість спілкуватися з вами зараз. А в коментарях напишіть, як часто ви фотографуєте і чи є у вас камера окрема від телефону. Вона, мабуть, є, але лежить десь старенька, ви про неї вже майже забули. Але це також камера і також рахується. Тому пишіть. Про лайки, дзвіночок та підписки не забувайте також, але коментарі важливіші за все. З вами був Денис Зайченко, канал Blendamen, і побачимося наступного разу. Слава Україні і бувайте здорові!